Давай поговоримо про наші питання, як досягати їх, наші цілі України і цілі тих людей, які керують сьогодні Україною. Не для кого не є таємницею, і це, до речі, не припущення, а факт, що Зеленський живе виборами і все прораховує скрізь призму рейтингів. Зараз він знову зробив в інтерв'ю італійцям заяву про вибори і свою участь в них. Вибори точно відбудуться. Я не впевнений, що балотуватимуся, якщо буде мир. Навіть в Офіс президента був вимушений уточнювати, бо щось не так сприйняли італійці, ще щось, бо спочатку казали, що ні, не можна під час перемир'я робити вибори, а з'ясувалося, можна робити вибори. Зеленський живе вибори. Це зрозуміло, і він додав, подивимося, чого хочуть українці. Скажи мені, будь ласка, оця історія, це гра, чи він нарешті зрозумів безперспективність своїх амбіцій? Чи готовий Зеленський відмовитися від походу на вибори, бо це загрожує ж йому відповідальності і йому його оточенню за все, що вони скоїли, а дещо не скоїли. Наприклад, не підготували країну до повномасштабного вторгнення. Це прямий злочин. Поки в нього є імунітет, нічого не може статися. Але це буде не завжди. Ну, по-перше, звичайно так, коли ти бачиш соціологію, бачиш ці опитування, яким я не особливо довіряю, але ну, просто за логікою ментальності української, яка не можна змінити навіть за 4 роки війни, розуміло, що Зеленський набрид, просто фізично, так би мовити, так. І це абсолютно нормально, це стосується всіх президентів, які були до нього. Це традиція. Він реально, у нього є всі шанси 2 терміни просто перебути фізично за 1 термін, так би мовити, так? Невідомо, коли війна закінчиться. Вибори під час війни, там є свої плюси для Зеленського, є свої... Є що? Дуже багато мінусів, дуже багато. Є багато. Я зараз скажу, давай так, ми зараз скажемо, я не буду казати, що це затягується тоді передача, це розмова, потрібно, не потрібно, юридично, не юридично, ми кажемо про конкретно Зеленського, доля Зеленського, так? Ось, от ми все ідеально виходить, і закони приймають відповідні, і Захід каже, там, з вами вже голосуйте, там, ну, типу, обирайте вже під час війни і тому подібне. Там все одно не гарантовано 100%, що він залишиться президентом, так? Навіть під повним, шанси більше, звичайно, ніж в більш-менш нормальній ситуації, з нормальною свободою слова, хоч якоюсь, з конкурентами ресурсними, так, яких там не саджать, не забирають ні санкціями гроші і тому подібне. Ну, є ж, можна ж санкції просто так, грубо кажучи, всіх людей, в кого більше 10 мільйонів в Україні, просто тимчасові там санкції призначити під час виборів, щоб не було у них бажання дьоргатись і фінансувати там якісь кампанії. Ну, це я жартую, звичайно, але все можливо, так. Але є інші способи. І, в принципі, ну, слухай, я про це розповідав, тому це не секрет, я це казав людям, високого рівня в кінці 18-го року щодо діючого президента. Я казав людям, які займалися кампанією, я казав, я не бачу, я тут всі провів аналізи, я не бачу шансу. Просто не бачу жодного, просто навіть малюсенького шансу, окрім того, що в другому турі буде бойка, просто виграшу. Чи не є розумним не вкладати, йти в ва-банк і сподіватися на або-що, а зробити більш розумно, домовитися з якимось кандидатом. На той момент я пропонував, я розумів, що для багатьох прихильників нинішніх Порошенка це прізвище викликає якусь, Вакарчука того ж самого, так? Вкластися ресурсно, адміністративно, так би мовити, так. І я думаю, що Вакарчук при цих умовах міг неспокійно, але обіграв би Зеленського. Дуже багато людей, які стомилися від Порошенка, проголосували би, коли б була все ж таки більш така альтернатива, вони проголосували би за Вакарчука.
І це ну, зовсім інші реалії країни абсолютно. Ти створюєш нормально, звичайно, ніяких таких виборів, як були парламентських, як були при Зеленському, не відбулося би. Вони, можливо, взагалі відбулися б тоді, коли повинні були відбутися. Так? Ти б завів би туди велику фракцію, ви б створили там з президентом все проукраїнську там більшість. І це була би не монокоаліція, а саме нормальна, що нам потрібно просто. У нас немає такої культури політичної, щоб коли ти маєш більшість голосів, ти не намагаєшся всіх інших вижити. Ви створюєте. І далі все нормально розвивається, ви нормально. Ну так що за ну, це позитивний момент для України, я вважаю, був би. Може, Зеленський в цьому плані більш, я кажу, розумніший, але радники скажуть, слух, ну не виграємо ми вибори, так? Є інші кандидати, у нас є ресурси, у нас є можливості. Ось він виграє, а потім ми і все, а потім все це розмивається, відповідальність і так далі, і так далі. А якщо ця людина буде ну, не дуже досвідчена, не дуже там і так, ну, і ми продумуємо варіанти, щоб не було так, як могло би бути зі мною, як сталося, як я вчинив з Коломойським і так далі. Ми якось придумаємо якусь схему, що таких варіантів не проканає з таким кандидатом в майбутньому, так? І буде у нас більшість в парламенті, і будемо далі правити. Ну, трошки менше, трошки треба буде зображувати більше демократії, більше європейськості, але ніякої відповідальності. Всі ті ж люди, які сидять зараз, вони перейдуть в інші місця, там, в парламентську фракцію, а деякі залишаться. В коаліція створимо міністерства нові, і перенесемо там при певних ну, звичайно, просто перенесемо центр прийняття рішення з президентської влади на прем'єрську владу. Ну, я до чого, що варіанти існують. Тобто не обов'язково, і більш того, я навіть при нелюбові до Зеленської команди, от той варіант, що я називаю, набагато краще, ніж знов ця колотнеча, знов прийде якась месія, яка нам розповість, що ось без нього точно нам всім гаплик. Давайте і парламент зробимо такий, щоб була вся партія була повністю, ну щоб от, типу, все, і все чудово і так далі. Скажи мені, будь ласка, от ти сказав, таким варіантом може бути Усік? Може вести, наприклад, Офіс президента Усіка як потенційного кандидата. Для цього вставляти його в соцопитування, дати йому максимальний ефір, пустити на всі ЗМІ, підсвічувати. Ми ж бачимо, що зараз його піарять всюди, з дружиною, без дружини, окремо. Його, ну, тобто, йому створюють медіа-історію. Це, ну, ти ж як фахівець бачиш, це не гірше за мене. Це, може, пересічний громадянин не бачить. І от далі зараз Усік заявив і розбурхав всіх про свої президентські амбіції. Дивись, я нижче президента, не збираюсь нікуди йти, заявив він в ефірі інтерв'ю, якого в нього брав. Це, от, скажи, будь ласка, це був жарт, амбіції чи анонс, чи що ще? І, до речі, чи може його ведуть як все ж таки як спойлера на вибори, щоб відібрати чиїсь голоси, або навпаки, щоб виштовхнути в другий тур і там спробувати щось зробити? Яка вирогідність, взагалі, ти як технолог, я хочу тебе запитати, і яка вирогідність того, що українці можуть проголосувати за боксера після шоумена під час того, що країна повинна вижити? Ну це ж відверта ситуація. А голосувати знову будуть по, не знаю по якому принципу. До речі, якщо ти бачив, вже якась там відьма Силіконова теж себе бачить або депутатом, або мером Києва. Мені здається, що це йде якесь розмивання взагалі до інституцій, залишків поваги, які були. Ну, перетворюється все на фарс, на шоу, на такий ентертеймент. Ну, це, інакше я це не сприймаю. І народ також сприймає. О, розвага! Новий сітком! Вибори! Може таке бути чи ні? Та може бути, господи, ну слухай, ну ще раз кажу, ну... Я просто не хочу, я просто з тобою в дружніх стосунках не хочу тебе, тому скажу про інших, так би мовити. Ну, ви самі розбещуєте населення. Ну, що тут сказати, ну, ви, ну, не ви, вони розбещують, так би мовити. Ну я от читаю, в мене друзі є з дуже високими, це не ти.
з дуже високим, набагато більше, ніж мої показники усіх. Ну, там, сьогодні, ну, там, у Ірана знайшли 11 ядерних бомб, розумієш? Усік, Ну, в мене Усік, немає такої Усік, інформації. Усік буде наступним президентом, да? Ні, почекай, ти ж читаєш мене, я не пишу такі речі, в мене немає таких... Ні, ну я не про тебе, я не про тебе. І, слухай, там є, без тебе є достатньо, так би мовити, Стерненки, Лащенкови і так би мовити, так? Ну, я кажу про груп, про великих, так би мовити, інформаційних гігантів, так би мовити, нашого інформаційного простору. І слухай, я без всякого, так мовити, уку, це чудово, блін, у вас, ну, це повинно бути так. Ви ж конкуруєте за любов людську, так би мовити. А просто проблема в тому, що ми говоримо про якісь правила, ці правила руйнуються і зруйновані практично, так? І я не бачу з інформаційної точки зору, чому пересічний українець повинен робити якусь... Ну, я просто не розумію, а чим боксер, спортсмен, який всього досяг сам, який не брав ні в кого гроші, який бився, всі це бачили, чесно, краще, ніж генерал, який захищає дисертацію у Ківалова. Ну, просто тобі кажу, як політтехнолог, як це все можна розвернути. Чим вони краще один одного? Ні, не чим. А давайте я відповім зразу. Для мене наступні вибори – це питання обрання того, хто зможе унеможливити наступний етап війни. Те, що росіяни спробують напасти при першій можливості, це лежить на поверхні. Те, що... Ну, я розумію, але це мотивація. Вибач, я от хочу сказати. Це не мотивація навіть, це розуміння того, що загрожує Україні. І я розумію, що так само будуть дивитися і інші. Наприклад, жоден інвестор не вкладе в Україну гроші, якщо не буде розуміти, що вони будуть потенційно захищені. Потенційно навіть. І я говорив про це з різними людьми, і вони всі кажуть одно те ж саме. Від вибору України залежать перспективи. Або ви залишитесь найбіднішою країною, або ви може пройдете шлях Південної Кореї. У вас є вибір, але ви його повинні робити самостійно. Я впевнений, що боксер, при тому, що я вважаю Усіка великим боксером, геніальним боксером, талановитим боксером, селфмейдом, немає ані бачення, ані розуміння, як унеможливити наступний етап війни. Я з тобою погоджуюсь. Я тобі поясню. Я з тобою погоджуюсь, але зараз це ти просив мене як політтехнолога, а не пропагандиста. Давай. Я виключно як політик. Ти кажеш як пропагандист. Ну, з точки зору того, що ти розумієш, що для пенсіонерів, які зараз живуть в Україні, ледь живріють, оці твої слова про інвесторів, які не прийдуть в Україну, бо не буде гарантій, це для великої частини просто пусте місце. Взагалі вони не розуміють, про що ти говориш, так? І люди будуть, на жаль, голосувати за зовсім іншу мотивацію. Ти кажеш, щоб неуможливити війну, яким чином неуможливити війну, так? У кожного свій підхід. Я це чую навіть в Києві такий підхід, який, давайте вже, добре, хочуть вони цього, російської мови, там, щоб ми формально були схожі на них. Добре, давайте. І Усик, наприклад, можливо, запропонує такий варіант. Давайте тихіше, нижче води, нижче трави, так мовити, бути, і будемо, як грузини, так? Вони і з Росії після війни нормально співіснують і так далі. Так. Це просто варіанти, так? І навпаки, ми кажемо зараз про величезний потенціал Залужного, він дійсно має всі шанси стати наступним президентом. Розгорнуть, я не буду цим займатися, точно обіцяю, але розгорнуть там кампанію, знаю, що, мовляв, от якщо ви берете генерала, то війна буде точна. От просто залізобетонна просто війна буде. Це просто його принцип, так би мовити, що повинна бути війна, бо він військовий, так? І це буде розгортатися проти нього. І більш того, я скажу, що багато людей, звичайно, подумає над цим, над тим, що, дійсно, а як же так? Ми ж не хочемо більше повторення війни. Давай не забувати, у нас не тільки країна поділена на військових, на волонтерів і на співчуваючих, скажімо, я так себе називаю, так? А у нас країна поділена на людей, які там, на ухилянтів, на їх родичів, на проросійське населення, при цьому тому, на байдуже населення, так?
Вони ж нікуди не діли, ну чесно скажу, ну, воно нікуди, тобто частина, звичайно, кудись бігла, але ці люди нікуди не ділися. І ніяких висновків, я впевнений, бо це висновки, які заперечують їхній сенс життя, так би мовити, так? Визнати, що все те, що ти любив. Я зараз кажу з горіччю і з занепокоєнням великим, бо цих я людей знаю, дуже добре знаю, дуже багато, так? Перекреслити своє минуле, от, комфортно, ну не хочуть і не будуть цим, більшість не буде цим займатися, так? І всі аргументи там мої там і інші про те, що це буде завжди загрозу, дайте хоч покоління якесь пройде, хоч 10-15 років, і тоді вже там подихаючи, будемо всі слухати Кобзона і як його читати Булгакова і так далі вже, і зробити це публічно, бо всім буде по барабану, що ці старигані там роблять, так би мовити, так? І це не і в тому числі в Росії буде вже, сподіваюсь, по барабану. А зараз це буде не по барабану абсолютно, так? І це буде постійний заклик, так би мовити, до Росії, що Україна це частина Росії. Україна це частина Росії. Знову ж повертаючись до Усіка і до всього іншого, так? І Усік зараз навпаки не, бачиш, він міг би, він людина розумна, я не сумніваюся, що він розумна людина. Він міг би трохи зараз почати, там, як він на початку війни, там, загравати з патріотичним там, цим електоратом. Ні. Він все тримається, бо він чудово знає. Йому, я думаю, що його вже, якщо не ведуть, то вже є люди, які раді, так кажуть, ні, не треба, не треба. У нас є мінімум 15-20% з самого початку людей, які симпатизують подібним, так? А плюс до них додати тих, хто, ну скажімо так, сумнівається, і для них, наприклад, перемога Залужного буде 100% квитком в наступну війну, то як, ну давай так, серйозно, ми розуміємо, що велика частина людей голосувала за Зеленського, в тому числі налякана, так би мовити, мілітаризацію, яку нібито ніс Порошенка, так би мовити, так? Вона для всіх патріотів абсолютно зрозуміла. Ну ти поясни це людей, тут розумієш, тут, коли ми кажемо про Ізраїль спочатку створили мілітаризованою державою, так? І потім кожен громадянин, кожна людина, яка їхала в Ізраїль, вона розуміла, куди вона їде. Я про це постійно наголошую, що мілітаризація нав'язана і мілітаризація природня – це все ж таки різні речі. Олексій, я тобі скажу зразу, я погоджуюсь з тобою на 100%, але тоді треба зразу розуміти, що люди з таким мисленням, і це треба доводити, навіть в ім'я чисто політехнологічних цілей просто вб'ють країну. І це не перебільшення, це вб'ють країну. Ми це ну, ти сказав, і я це сказав, і що далі? Ну, вб'ють. Ну і що? Або країна буде захищатися, приклад Румунія, де коли румуни побачили загрозу національній безпеці і майбутньому країни, то втрутилися і виправили ситуацію. Мова про вибори. І Європа погодилась, хоча там були порушення, бо це рятування свого майбутнього. Бо всі розуміли, що буде далі. І якщо Україна погодиться з тим, що її ведуть на заклання, і технологи граються, то тоді закінчиться Україна. І нам треба думати, або ті люди, які навмисно ведуть країну по російському шляху до катастрофи, або вони зникають взагалі з України, хай живуть де завгодно. В Росії, їм подобається Росія, хай живуть там, в Румунії, в Угорщині, не знаю, в Ісламабаді, де завгодно. Або вони повинні розуміти, питання виживання країни стоїть. Ну, я з тобою розумію це. Ну, я серйозно кажу. Я з тобою погоджуюсь, але давай ситуацію, дивись, це твій виступ беремо, да? Останню фразу скажу. 100 років тому, через те, що вчасно декому не закрили рота і не прибрали з політичної площини, Україна втратила незалежність. Другий раз на ті ж самі граблі наступати не можна. Якщо б вишивати і було б чам, домовились б. Якщо б не було багато чого іншого,
то геть інша ситуація була б сьогодні. Я тобі ти розумієш не гірше, ти знаєш цю історію не гірше за мене. Ну, Але- тут і так, і ні, так би мовити. Але вирогідність залишалась би. А те, що зробили тоді, призвело до руїни і катастрофи. Другий раз на ті ж граблі, ну треба бути дебілом, щоб наступити. І будь-яка людина, не виправдовуючи грошима, бажанням самореалізуватися, чимось ще, яка грається в те, що призведе до знищення держави, є загрозою для держави. І це треба визнавати. Я от, щоб закінчити, от беремо цю твою фразу на 1,5 хвилини, да? І вона ж залишиться в аналах. І от я тобі кажу, от телемарафон через півроку, коли будуть починатися вибори, от будуть тебе, дивіться, ось Береза, який нас не любить, але він, те, що зараз робить Зеленський, він це робить заради спасіння країни. Забороняє участь у виборах Усіку, забороняє участь Залужному, забороняє участь, бо всі вони несуть загрозу національної єдності. Ні, Олексій, хоче приймати участь Усік, хай приймає. Ще раз кажу, хто завгодно, навіть Юра Бойко хай приймає участь. Це демократія. Але будь-хто, хто намагається фальсифікувати, брешучи, навіть Чернуха повинна знати. Почекай, ти румунський приклад для чого привів? Там людину зняли з виборів. Зняли з виборів, коли довели, що це несе загрозу і є вплив на іншої держави. Як тільки це буде доведено, а це можна буде довести, якщо будуть факти. Якщо фактів не буде, хай приймають всі участь. Я ж тобі про що кажу. Але якщо ми бачимо, що країну ведуть по російському, тому ж самому грузинському сценарію, ми ж бачимо це. Якщо це відбувається, країна повинна захищатися. Інших варіантів не існує. Є загроза для держави, не мова про заборону комусь. Усіку, да хто завгодно. Я можу сказати, що я не буду балотуватися. Ані в парламент, ані в президенти. Я це 100 разів, я ще раз підтверджу, я не піду, мені це не потрібно. От тут, я вже наслужився державі. Я ще раз кажу, я знаю, що це таке. Це або ти повинен пахати, як я пахав, або красти, що я робити не буду. Тут треба обирати. Так от я не буду робити ні перше, ні друге, тому що перше, в мене здоров'я вже не вистачає, а друге, я не навчився. Тому я хочу що сказати. Я вважаю, що країна повинна захищатися. І або ми припиняємо от цю історію, яка сталася в Румунії, ще раз кажу, Усік має свій електорат, хай йде. Не проблема. В парламент теж. Народ хоче обирати, народ має право обрати. Але якщо буде доведено, що будь-хто завгодно, неважливо, будь-хто своїми діями і інформацією несе загрозу і бреше відверто, цинічно. Ну, вибач, будь ласка, тут навіть тут не про якісь окремі персоналі. Ну, тоді в нас жодного кандидата не просто. У нас всі так чи інакше брешуть. Тут без брехні наш народ не сприймає взагалі, не сприймає людей. Якщо ти не набрешеш хоч трошки, да? Друже Олексію, або ми змінюємось, або ми зникаємо. Інших варіантів не існує. Політики в Ізраїлі теж не завжди щирі. Теж. І до них ставляться по-різному. Я знаю, скільки людей ненавидять Бібі. Я знаю, скільки людей є його прихильниками. Але і перші, і другі розуміють, що він відстоює інтереси Ізраїлю. Так, перші кажуть, що він ще й свої інтереси відстоює, а другі кажуть, що він І чим це відрізняється від Зеленського, я не розумію. От він відстоює інтереси України і одночасно інтереси умовного Міндіча. Як так само, як і Нетаньяху. Ні. Я ще раз поясню. Наприклад, не підготовка країни до війни, а витрати грошей не на армію, на обороноздатність, а на особисті проекти, які принесли їм особистий здобуток. Це ти про кого зараз говориш? Зеленський його оточення. Я це теж саме чув від лівих ізраїльтян щодо Нетаньяху, який абсолютно не підготовлений був до 7 жовтня. Більш того, про те, що Хамас тупо платив за це, і це все, і теж ледве не доведені факти. Чому не доведені факти? У нас прокуратура офіційно повідомила, що у нас всюди були переплати. Ні, я кажу про Ізраїль. Да, Ізраїль то до одного місця. Ну що, платили Хамасу, Ізраїль, Нетаньяху, кабінет Нетаньяху платив Хамасу.
Так і це ж офіційна інформація. Вона Ну так, ні, так от тому до нього прийти. Просто я кажу, що ну да, до Ізраїль це не Україна, понятно. Я про інше. Я кажу про те, що жоден з цих людей не скаже про одну історію, що є хтось з друзів Бібі, я не є прихильником Бібі. Я вважаю, що він дійсно, от зараз в нього дуже складна історія, я думаю, що він хоче з неї вискочити, щоб його не посадили. Так от, я вважаю, що, але це і в Ізраїлі кажуть, знають, за що претензії Бібі. За сигарети за повара, який обслуговував його, ще щось там. Але жодного історії про друга, який забезпечував Збройні сили, будував фортифікації, які перетворились на пил і все інше, немає. Ти розумієш різницю? Ну, я розумію. Ізраїль існує 70 років, а ми існуємо 35 років. 35 років назад, можливо, в Ізраїлі була б саме на такому рівні корупція. А пам'ятаємо цю комісію 74-3 року? Комісія Граната? Да, ну там теж були факти, не тільки халатності, так би мовити, серйозні. Ну, ж таки, Олексій, ти кажеш про комісію Граната, яка була в 73-му році, це 18 листопада 73-го року уряд дав повноваження очільнику Верховного суду Шимону Агранату скласти слідчу комісію. Я знаю цю дуже добру історію, бо я вивчав історію цю теж. Але що я хочу сказати? Ще раз, питання ж в іншому. Питання в тому, що обороні Ізраїлю не був завдана шкода. Жодна копійка. І люди, які прийшли, давай так, був скоєний напад. Чим закінчилось? Знищенням Хамасу, з вибиття Хізболи, воно навіть зараз вже не хоче нічого робити. Ну, ти ж не будеш порівнювати Хамас і Хізболу з ядерною державою. Що тобі кажу? З терористами взагалі важче воювати. Мова про інше. Можна було підготувати країну, можна було запровадити все і зробити неможливим вторгнення. Можна було. І в листопаді 21-го року Зеленському це казали. Він проігнорував. Мова про інше. Я ж не кажу про те, до речі, Зеленський дуже гідно повів себе на початку повномасштабного вторгнення. Я це визнаю і кажу, що його внесок доволі помітний. Але тут треба за те казати дякую, а за те, що, вибачте, він профакав, тоді треба карати. Так от про що мова? Про те, що, ще раз кажу, або ми захищаємося як Румунія, свої інтереси в майбутньому, або не треба дивуватися перспективам України, які будуть страшні.